Тоді митрополит нас застеріг від того, що ми маємо сьогодні. Він нас застеріг від розбрату, він нас застеріг від сварок, він нас застеріг від того, щоб ми стояли під політичними прапорами, а маємо стояти тільки під єдиним українським державним прапором. Митрополит тоді сказав: немає такої ціни, яку не можна було заплатити за українське військо. Держава є тільки тоді державою, коли здатна за себе воювати і боротися. І 20 місяців наша армія і наш народ воює і перемагає. І велика слава учасникам АТО і українським воїнам за те, що ми втримали 20 місяців свою незалежність і свою територіальну цілісність.